А, дякую. Мабуть, я напишу старшокласники, так, щоб ми орієнтували там 9-класники. З 9 по 11. Старшокласники сприймають як валідні джерела інформації. Так, і чому? Чи довіряють Вікіпедії? І чому? І зараз прошу вас написати в чаті відповідь на ці два питання і поки що не відправляти. Будь ласка. Так, якщо готово, то якусь реакцію поставте або рукою мені махніть, що не писали вже. Давайте ще 10 секундочок, поки інші колеги не пишуть. Відправляємо. Google іноді Вікі. Наталя Олександрович, любить наукові праці. Вікіпедії вірять, але знають, що її варто перевіряти, як будь-яке інше джерело. Ну, це, так розумію, ваші учні, яких ви вже добре підготували. Так, пан Любомир розуміє, що Вікіпедії, роз'яснює, що Вікіпедії треба довіряти. Пані Світлана, Вікіпедію сприймають як достовірне джерело. Ага, так, бо коли я 20 років, звичайно, тому вчилася в університеті, то нам не вважалося так науково посилатися на Вікіпедію, нам це не дозволяло. Зараз я так розумію, що і Вікіпедія сама змінилася, так, і, власне, її перевірка достовірності набагато, набагато краще, і багато і науковців також посилаються на Вікіпедію. Ну і, власне, в шкільних проєктах це точно можна робити. Джерела перевіряти інформацію з декількох джерел. Окей. Так. Можливо, ще якісь є джерела інформації, яким довіряють підлітки, які ви знаєте. Або чули від них. Може, вони вам не подобаються, але підлітки їм довіряють. Авторитети. Ага, да. Так. Ну, це взагалі такий вік, да, вік з 12 до 17 років. Я про це буду зараз трошки більше говорити в презентації, коли вплив ровесників набагато важливіший, ніж вплив батьків. Інколи дорослі можуть потрапляти, значимі дорослі можуть потрапляти і ставати авторитетом. Навіть інколи може пощастити, що цим авторитетом може стати вчитель. От, але часто, да, авторитети можуть бути, наприклад, та я просто, можливо, ще хтось скаже, хто може бути авторитетом от серед ваших підлітків, з якими ви працюєте, кого вони вважають авторитетом і які інформації вони довіряють, окрім Гугла і Вікіпедії. Так, да, можна писати одразу, відправляти або говорити. Блогери. Дякую, Олександр. Так, блогери і блогерки, і багато слухають, дивляться у Ютубі. Так, інша частина слухає у Тіктоці, хтось слухає в Інстаграмі. От. Так, ну і тут власне починає інколи з'являтися проблема, да? Тому що у підлітків можемо помічати такі
Інколи я, спілкуючись з 11-класниками, мені здається, що вони отримали, чи вони претендують на те, щоб отримати кандидатську ступінь, але вони середню школу ще не закінчили. Тобто вони іноді оперують термінами, особливо психологічними, вони люблять зараз оперувати термінами або такими там квазі-політологічними, але при цьому пояснити, як власне, ця концепція побудовується, на яких фактах вона заснована, якими джерелами вони користувалися, це вони, власне, пояснити не можуть. Ну і власне, як для вас ця взаємодія підлітків з блогерами? Які вона для вас для того, щоб ви з ними працювали з редагуванням Вікіпедії? Як ви думаєте, як те, що вони слухають блогерів? Як це може позначитися на їх роботі як редакторів Вікіпедії? Можна сказати в мікрофон або написати. Так, Олександр, будь ласка. Те, що вони слухають блогерів, як на мене, з одного боку, це добре, тому що вони вчаться слухати, з іншого боку, вони можуть спілкуватися з некомпетентними, але от нібито авторитетними людьми. І тут потрібно включати фільтр критичного мислення, і чи завжди він включиться. Так само, до речі, це буде переноситися і на творіння Вікіпедії. Якщо вони будуть сприймати інформацію на віру, та, що їм подобається, і на основі цього творити, то очевидно, тоді статті будуть необ'єктивними. Дякую. Дякую. Так, колеги, можливо, у вас є ще аспекти якісь підсвітити цьому факту, що підлітки активно слухають TikTok, Instagram, YouTube блогерів? О, як клас! До речі, класна ідея, Світлана. Якби блогери подали приклад редагування, було б багато послідовників серед підлітків. Ага, цікаво. Цікаво, цікаво. Так. Я не знаю статистику, але подумала, що такі передачі чи канали, там, де є декілька блогерів, мені здається, що часто вони мають ну, велику кількість переглядів. Ну, я не медіаексперт, щоб порівнювати там охоплення, так? Але інколи є дійсно такі передачі, в яких є ну, декілька поглядів, і вони взаємодіють. Тобто така дискусія, власне. І чи можна дискусію порівняти з редагуванням? Ну, власне, у редагуванні теж може бути певна дискусія редактора з автором. Це я говорю як донька наукового редактора філософської літератури в науковій думці, мій батько. Так що я бачила його працю текстами, і це часто непросто. Ну, і часто це нагадує дійсно підсвічування інших якихось варіантів і такий діалог з автором про те, щоб автор це прийняв. От, але в Вікіпедії, власне, це ж трохи по-іншому організовано, да? Наскільки я розумію. Тобто є певний автор статті, є редактори, чи яким чином це влаштовано? І що можуть робити ці підлітки, які редагують Вікіпедію? Що входить в їх обов'язки? А по-різному, у когось підлітки вже пишуть статті, у когось тільки редагують, у когось, наприклад, додають джерела. Так, тобто може бути стаття, і потрібно знайти джерела. Тобто ти в певному сенсі виконуєш роль детектива такого, який шукає джерела. А бути є автором. Олександра, як в вашому досвіді це відбувається? Ті старшокласники, які вже взаємодіють з Вікіпедією, що вони роблять?
Ну, найпростіше це те, що вони можуть зробити, просто підправити статтю, якщо там десь щось некоректно написано. Це можна орфографічно, можна додати матеріал, якого немає. Ну і плюс додати посилання. Як ото на створення нових статей я якось не ризикую, щоб так бралося, такого досвіду так немає. От редагувати це інше. Хоча можна було б в перспективі, але якось от не складалося. А ви з ними вживу працюєте чи онлайн? От я не запитала на початку, як у вас це відбувається? Ні, якщо взяти по учобі, то вживу. А якщо той досвід, який був, так тоді онлайн. Тому що дійсно, коли онлайн працювали, так тоді можна інколи самостійно зустрітися, було і показати. Або в класі живу, так це ж урок історії, і дуже складно це, як я казав, відволікатися від канви історії і переходить на це. Так вживу ні. Але власне ті, хто це роблять, це все одно ті старшокласники, яких ви знаєте, ваші учні. Чи інші зовсім діти? Ні, почекайте ще раз. Ті, хто це роблять, якщо з мого досвіду, то Так. це правильно, це старшокласники, які редагують. Так, але вони ваші учні, чи вони учні Чужі? Ні, ну як ото мої учні. ваші? Ага, Так. тобто ви їх бачите в класі, але це така позакласна активність Так, онлайн. ми ж можемо після класу отако займатися по різних напрямках. Наприклад, є мала академія наук, так? Малі академії наук, ну ті, хто знають, що таке цей МАН, там треба писати наукове дослідження, і часто пишучи дослідження, з'являються нові факти, які поділитися можна десь розмістити. І оце певне це розміщення цих фактів уже, ну я не знаю, може в деяких там областях це і не вважається як апробація. Але я рекомендую робити, якщо можна додати щось в інтернет, то це буде вважатися як апробація роботи. Тому що ти додаєш уже статтю, це всі читають, можливо, ще щось хтось додавить, якусь критику чи якийсь додатковий матеріал. І потім, якщо в тебе ще є якась, наприклад, як би там не було, але публікація по цій темі, то можна навіть тоді було б на свою публікацію послатися. Чому б це не, як може б хтось вважати і не авторитетне джерело, але якщо воно видано в збірнику, наприклад, статей, то чому б і не авторитетне? Тобто навіть можна пропустити як таку зону розвитку, так що школярі, які до того редагували Вікіпедію, шукали посилання, наприклад, да, спочатку виправляли орфографію, а потім все ж таки історичну таку розвідку, трошки історіографічно робили, і вони написали манівську роботу, наприклад, краєзнавчу, так, і дізналися якісь нові факти чи про Ну так, особистості. і тоді можна вставляти в існуючу статтю, наприклад, яка стосується історії чи там свого населеного пункту, чи то вулиці, чи будинку, чи ще чогось. Так. Тому що, складно редагувати, можливо, десь такі глобальні якісь речі, бо от, чим більш глобальне, тим, можливо, мені видається складніше, бо тому що тут треба велике узагальнення. А от якісь локальні факти тут уже робити дещо легше. І тоді ми будемо йти від конкретного до загального, ускладнюючи, тоді от можуть рухатись далі. Але в мене не було досвіду, щоб ці діти, які в мене вчились в школі, далі приходили до мене в університет. Ні, були такі, але не ті, що якраз писали, той мав досвід редагування. І через те студентами наново. От студенти наново, коли вони працюють, тоді вони вже, ну тут я вже і пропоную і писати, тому що у них і дослідження більш такі ширші, і плюс іще можна їм довірити перекладати, якщо є якась цікава стаття, потім з вичіткою, щоб вони і щось своє додавали під час перекладу. Бо інколи фільтрувати треба, якщо це особливо з російської мови, там дуже багато наративів таких, які треба вміти, от як історику, наприклад, вичитувати і перекладати на людську мову. Наприклад, якщо історії не було в 17 столітті чи в 15, то Росії писати не можна, а в Москві і так далі. А тут інколи в ліцеї на це немає часу так от деталізувати, ми то згадуємо, але в університеті мені видається тут легше. Дякую, дякую. Так, ну що, трошечки так намалювали собі цей портрет старшокласника-редактора.
І я на прохання Олени підготувала для вас таку невелику презентацію про вікові особливості підлітків. Ну, я впевнена, що більшість з вас з ними працює напряму, так? І я думаю, що ви багато з цього знаєте, да? Можливо, ви підтвердите якісь свої знання, а можливо, щось буде для вас і новим. Да? Давайте принаймні подивимось на ці вікові особливості, який ресурс вони можуть дати саме для освітньої взаємодії з Вікіпедією. Так, я натискаю щось. Це фотографія з Ужгороду з нашої виставки «Разом». Наша виставка більше, ніж я, перепрошую. Я ще працюю в освітньому центрі простір толерантності, і ми розробляємо освітні виставки, в яких підлітки є гідами, тобто такий підхід рівний рівному ми використовуємо. І це два гіди нашої виставки в Ужгороді липні цього року. Так, такий перший слайд загальний про особливості підліткового віку. Ну, одна з таких перших важливих особливостей це і вікових задач розвитку підлітків, це пошук своєї зграї, і те, що підлітки вже об'єднуються не просто по сусідству чи знайомі батьків, друзі батьків, а вони починають вибирати, з ким мені тусуватися, так? І можна помічати такі прям різні згайки, які формуються, переформовуються в 10-11 років. Це частіше за все по статі, і якщо ви викладаєте чи працюєте з 5-6-класниками, так, то іноді можна помітити, що групові завдання краще давати в такі моностатеві групи, та, тому що якщо змішувати, то часто буває так, що вони не захочуть працювати разом. Такі теж вікові особливості. От. Власне, для чого потрібна ця особливість, ця задача розвитку зграї і групи? Власне, для того, щоб на виході з підліткового віку молодий дорослий вже міг або могла сказати, хто я і хто мої люди, хто однодумці, з ким я розділяю цінності, і як я роблю вибір, коли я вибираю того, з ким спілкуватися. От. Це питання для 18-річних, 20-річних, да, тому що міжнародні організації продовжують підлітковий вік, так, і можна теж дивитися на різні культурні різниці. І зараз, оскільки часто в нашій взаємодії з нашими українськими підлітками, ми маємо зараз такі. Ну, унікальний випадок подивитися на кроскультурний також контекст і на історії наших підлітків, які потрапили, наприклад, в німецьку школу, данську школу, шведську школу, італійську школу. І часто батьки говорять про те, що в інтелектуальному плані або в плані знань наші підлітки бувають більш просунуті, а якраз в плані комунікації, групової роботи, то їх однолітки, наприклад, в німецькій школі або данській школі можуть бути більш просунуті, та, тому що там більше уваги виділяється на це. От також цікава, в мене бувають розмови з вчителями, які отримали п'ятикласників з НУШу. Деякі просто сваряться страшно, а деякі кажуть: ой, так вони ж такі молодці, вони і думку свою формулюють, і в групі працювати можуть, і проекти з ними можна робити. Ну, тобто, якраз вікова задача розвитку має тут працювати. От, про мій лідовий прошарок зараз поговоримо. З 16 років вже можна працювати офіційно, і багато підлітків хочуть мати свої гроші. І я думаю, що теж дуже важливо ця тема фінансової грамотності і того, як заробляти гроші, впроваджувати у взаємодію з ними. Ну, і для того, щоб 18 років
голосувати, власне, всі ці такі зони мають бути розвинені, як когнітивна, так емоційна, соціальна, практична, для того, щоб могти зробити вибір і бути громадянином країни і впливати, власне, на щось у 18 років. Потім давайте подивимось, як. Що відбувається з нашим мозком? Сучасні нейропсихологічні дослідження і дані зараз комп'ютерної томографії дозволяють досліджувати мозок набагато більш об'ємно, ніж це було раніше. Ну, зокрема, 20 років назад, коли я вчилася, то в основному ми вчилися на теоріях про мозок і припущеннях, теоріях, які були зроблені на дослідженнях військових, поранених або у Другу світову війну, або американських військових, поранених у В'єтнамі чи в Кореї, які там ділянки мозку в них постраждали, і що з мозком далі відбувається. І, власне, ці знання потім оформлювали теорію і далі перекладалися на всю популяцію. Зараз вже вчені мають набагато більш розмаїту таку скриню інструментів, і можна окремо досліджувати і мозок підлітка, і мозок літньої людини. Є теж цікаві дослідження по статі, і книжки навіть про це, що є певні відмінності. Але що нам що важливо, що мозок розвивається по останнім даним до 25 років. І особливо важливо, щоб розвинулися так звані лобові долі, так званий префронтальний кортекс, тому що це та частина нашого мозку, яка якраз відповідає за аналіз ситуації. Так, ви написали, що перевірка джерел, так? Що порівняння різних джерел. І, власне, потім на основі цього, ну, Вікіпедії, да, ми там не закликаємо до певних дій, так, але в реальному житті ми робимо певний вибір. І важливо, щоб цей вибір був зроблений дійсно на основі твого аналізу минулого, аналізу контексту і аналізу можливих наслідків дій. Префронтальний кортекс, до речі, до такого зрілого стану формується не у всіх людей. Є теж американські дослідження, що у людей, які власне, погано навчалися в школі, і їх джерела інформації був лише телевізор, то і префронтальний кортекс у них не сформувався так, як він має бути сформованим у критично мислячої дорослої людини. Це важливо. Ну і звичайно, що стрес також впливає на ці процеси. Да, тобто втручається, уповільнює, гальмує. Тобто це теж, ну, така наша реальність, яку ми маємо зважати на неї. Цікавий процес, який відбувається у підлітковому віці, він називається синаптичний прунінг. Це тут така метафора, яку я використовую. Це метафора скульптора і мармура, коли у скульптора є ця глиба мармуру, і скульптор відсікає, він так б'є по мармуру, і потім цього шматка каменю виходить прекрасне людське тіло, так, різні форми і так далі. І так само мозок підлітка, він відсікає різні надлишкову інформацію, різні зв'язки для того, щоб, власне, теж досягти цієї мети, да, і стати тим усвідомленим дорослим. Але на практиці для нас це може проявлятися в різних там провалах з пам'яттю, засинанням, тому що підліткам потрібно набагато більше часу на сон, ніж дорослій людині. Вони це часто ігнорують і засинають пізніше, потім вони сплять на уроках, тому що, ну, їх мозку потрібно, щоб ці процеси відбулися. А також у якраз підлітковому віці 12-13 років найактивніше відбувається так звана мієлінізація зон вищої нервової діяльності. Спочатку от картиночка про мієлінізацію. Так? Бачите, це можна порівняти з таким дротом, так, який покритий такою захисною плівкою для того, щоб сигнал по ньому йшов швидше.
От. І покриття, власне, цих нейронних зв'язків мієліном, воно важливе, тому що тоді інформація, вона з однієї точки в іншу, вона переходить сотні раз швидше. І цей процес відбувається у нас за життя кілька разів. Перші зони, які покриваються мієліном, це те, що все в нашій голові, в нашому мозку відбувається. Це у віці від півроку до 2 років, і це зони великої моторики, так званої. Да? Тобто для того, щоб навчитися повзати, навчитися сидіти, ходити, бігати. От. Якраз у віці шкільному починається якраз активна робота з мієлінізацією нашого мозку, цих зон, які відповідають за мову. За увагу, пам'ять, мислення. Саме тому цей вік, такий молодший шкільний, 12-13 років, 14 років, це вік, в якому люди дуже швидко запам'ятовують інформацію. Да? Ну, зараз я кажу про нормальні частини, не військові. Да? Кажу про нормальний процес, як це має відбуватися. І зараз в Україні так через війну, на жаль, стрес дуже сильно впливає саме на мієлінізацію. І взагалі велике питання, якими вийдуть ті, кому зараз 11-12 років, так, після цієї війни. Це питання. Але оскільки да, тут зібралися люди, які працюють в освіті, тобто ми всі намагаємося щось з цим робити для того, щоб все ж таки підліток розвивався і отримував визнання, і міг цими знаннями оперувати. Також нашою діяльністю ми допомагаємо, власне, і біології, та? Тобто взаємодіють ці процеси. У 12-13 років має відбутися цей перехід від конкретного наочного мислення до абстрактного мислення. Саме тому творці державного стандарту іноді мені здається, що вони взагалі вікові особливості не бачили. Іноді так бачу, що хтось подивився все ж таки і сперся на них. Тому що багато предметів, які починаються у 5-6 класі, якщо дійсно автори підручника перлися на вікові особливості дітей, то вони починаються з вступу у цю науку і починаються з визначення. Тому що саме визначення – це перші такі абстрактні категорії, які допомагають учню відійти від того, що просто наочного, так що він або вона бачить, до узагальнень і можливості пояснити через загальні терміни, да, через якісь метаконструкції більш прості речі. І мені здається, що Вікіпедія теж в цьому може добре допомагати, тому що там завжди є багато посилань і слів, які підкреслені і світяться, ти можеш натиснути, можеш подивитися, тобто з чого складається там це більш абстрактне поняття. Так воно стає для тебе більш зрозумілим. І, звичайно, якщо раніше, так, там, ну, в нашому дитинстві треба було принести 5 словників і покласти їх поруч, і це певна праця, щоб це опанувати, то зараз це декілька кліків на комп'ютері, і якраз Вікіпедія тут може допомагати. І ще одна особливість підліткового віку, яка пов'язана ще з тим, що ці зони в них не до кінця ще покриті цим мієліном, і ця інформація не так швидко перероблюється, як у дорослого. З цим пов'язані ці вікові особливості, такі як ідеалістичність і максималізм. І, наприклад, якщо ми запрошуємо їх редагувати статті про видатних історичних постатей або про літературних героїв чи музичних героїв, так, то іноді можна зустрітися з тим, що складно побачити там різні версії, або складно зустрітися з тим, що там, ну, знає, твій улюблений поет, наприклад, зробив якусь не дуже хорошу штуку. Ой. Тут якраз можливо менторам
ну, доведеться взаємодіяти з цією ідеалістичністю і максималізмом, думати, як з цим обійтися. От. А в цьому віці є підвищена вразливість до гормонів стресу, взагалі, в цілому, а тут ще додається сюди війна. От, і гормони стресу ще викликають соцмережі, і твій образ в соцмережах, і твоя взаємодія в соцмережах, коли ти щось пишеш. І ти бачиш, що прочитав твій співрозмовник, але не написав відповідь. А тут у підлітків народжується 300-500 версій, чому ця людина мені не відповіла. От. Ну і власне така велика невизначеність, яка в цілому характерна для цього віку. А зараз з війною це, ну, прям наш велике наше поле, і весь наш контекст він дуже невизначений. Тобто, ну, ми самі, як дорослі люди, ми не знаємо, так що буде через хвилину. Ми не можемо забезпечити свою безпеку і безпеку своїх дітей, на жаль. Так, і це поле дуже невизначене. Що можна з цим робити? Це створювати такі ситуації успіху. Ну, власне, я думаю, що така позакласна робота з Вікіпедією може бути таким успіхом, тому що те, що ти робиш, це одразу видно. Так, тому що якщо твої правки було прийнято і затверджено, то потім ти можеш зайти на сайт Вікіпедії, показати своїм друзям або батькам, або сама подивитися, що те, що ти зробив, воно є, і воно доступне мільйонам людей по всьому світу. Така класна ситуація успіху, яка насправді, ну, дуже допомагає виділенню гормону щастя, окситоцину, і зниженню рівня кортизолу і адреналіну, які в нас від війни, ну і у підлітків, і так самі по собі у підлітковому віці. Так. У віці 11-14 років, а зараз я додам, що все змішалось, і, мабуть, Зоя, і Олександр, да, інші вчителі, які є тут, ви теж скажете, що помічаєте це і в 17-річних, та, тобто. Не можна прям так жорстко сказати, що слабка концентрація уваги тільки у 5-6-класників. Інколи, на жаль, це і 10-11 клас також. От, ну, але це така наша українська ситуація зараз. Одна з характерних ознак молодшого середнього підліткового віку – це спочатку роблю, потім думаю. І монозадачність. От. Ну, власне, з початку роблю, потім думаю, тут якраз хороша зона розвитку роботи з ними про наслідки того, що вони роблять. От. А власне, з монозадачністю це теж одна з, може бути, і рекомендацій роботи в підвищеному стресі. Дійсно, планувати крок за кроком, да, або степ-бай-степ, тобто давати одну задачу в один момент часу. От, тобто там не перевірив орфографію, знайди джерела, ще щось, так? А перший крок, перевір орфографію. Прийшли мені. Окей. Наступний крок. Так? Тобто давати одну задачу в один момент часу. І, власне, та діяльність, яка допомагає, і допомагає розвитку мозку і розвитку префронтального кортексу, який дуже важливий для функціонування дорослої людини. Це, власне, читання, розуміння текстів. І зараз, до речі, теж ви говорили, що підлітки слухають авторитети, слухають блогерів, слухають аудіокниги, наприклад, так, або дивляться фільми, чи дивляться просто відео рілз, що аудіовізуальні джерела стають новим текстом, я думаю. От. І це теж цікавий виклик для дослідників, тому що те, що ми знаємо про людський мозок, як його розвивати, ми знаємо з попередніх поколінь, які багато читали, багато працювали з текстами, так? Тобто саме розвивали абстрактне мислення, уяву. Контакт, око, текст, сприйняття, увага, пам'ять. От. А зараз, власне, це інші джерела, так? Тобто
цікаво, як це буде відбуватися. От, але я думаю, що для підлітка все одно дуже дуже корисно читати і розуміти саме тексти. От, і цим робота з Вікіпедією може бути хорошою. Так, що теж важливо нагадати про підлітків, це люблю ці картинки, що у дорослих знову ж таки, де приймаються рішення, ось тут, в префронтальному кортексі. У підлітків рішення приймаються ось тут. Це наші виличні долі, височні долі і лімбічна система. Лімбічна система в нашому мозку вона відповідає за управління емоціями. І, власне, те, що відбувається у підлітковому віці, і одна з задач підліткового віку – це дізнатися, які взагалі емоції бувають, як вони переживаються, як вони відчуваються. І на виході з підліткового віку, так, в переході в студентський вік, по ідеї, знати, що робити з цими емоціями, так, як їх виражати екологічно до інших, як з одного боку не тримати в собі агресію і лють, підвищуючи адреналін і кортизол, а все ж таки це випускати з себе, але при тому не вбиваючи, да, оточуючи. О, це складна задача. І підлітків часто можна назвати людьми з без шкіри, тобто людьми, з яких здерто шкіру. І вони такі дуже-дуже вразливі. Часто дорослі батьки запитують про те, як от зробити підлітка щасливим, тому що часто дивишся на них, ну навіть і без війни, так? Це нещасне обличчя, якесь таке, як загублене, чи просто не чіпайте мене, такий покерфейс. От. І я читала статтю британського психолога пана Далі, який казав, що, власне, не так важливо, щоб підліток був щасливим, а важливо, щоб він, ну, власне, навчився, як так, навчитися їздити на машині, так він, власне, навчився управляти як своїм тілом, яке постійно росте, так і своєю емоційною системою. Тобто, скоріше, йому потрібно мати таке велике, не знаю, як табло, так, з різними кнопками, на яких написані там огида, відраза, образа, сум, печаль, радість, тривога, лють, байдужість, і натискати на ці кнопочки, так і знати, що з ним при цьому відбувається. От така одна з дуже важливих задач. І часто складно бути з ним поруч в цей момент, тому що, як правило, практикує він або вона все це на найближче. От. І часто теж цей ну, такий перехід, так, від якогось такого дуже солодесенького, хто любить поні, так, і мультики, не знаю, про Хільду і про Гаррі Поттера, перетворюється на когось, який не дуже неприємно пахне, не миється, сидить в Майнкрафт цілий день, да, слухає дуже гучну і неприємну музику. От бути поруч з цією людиною буває непросто. Але що робити? Да, це важливо. От. І про рішення далі, і чому я так довго затрималася? Тому що часто теж ми можемо бачити наслідки деяких рішень, які приймають підлітки, і можемо дивуватися, що, наприклад, як дівчина, яка бере участь в олімпіадах, в шевченківських читаннях, пише роботу на МАН, раптом на вихідних дізналася, що в якомусь там барі вона напилася і там не знаю, в поліцію, наприклад, потрапила, да? Бо щось там сталося. Чи хлопець катався після комендантської години на мотоциклі з дуже великою швидкістю. От це якраз такі приклади того, що підлітки приймають рішення не в префронтальному кортексі, який обдумує, аналізує інформацію і аналізує саме наслідки і контекст, а саме в лімбічній системі, тобто імпульсом, да? Тобто часто от, імпульсивність, така реактивність. От може тут грати. І якщо ми взаємодіємо з ними, то
Теж, ну, можна зустрітися з такими, ну, різкими перепадами настрою, наприклад, та, що ви там, в понеділок домовилися, що людина це зробить, і там приходить середа, а людина каже: та ні, в мене там настрою не було, я там втомлена і так далі. От, ну, тобто це може так проявлятися. Ну, важливо бути до цього готовим і, можливо, робити собі якісь такі запасні, мовити, задачі, так? Ну і теж допомагати їм, власне, ну, робити цю співмірність роботи в проєкті, так? Коли ти ставиш собі дедлайн певний, коли ти береш на себе певну роботу, і скільки з цієї роботи ти справді можеш зробити, а скільки ні, так? І що тобі теж важливо брати собі певний час на відпочинок. І не планувати собі там нереалістичних задач. Тому що з того, що я бачу, працюючи з школами, то часто це, до речі, з'явилося якраз після ковіду. Мені здається, що ковід це прям сильно цю розбіжність підняв, і далі з війною це пішло ще більше вгору. І я маю на увазі розрив між учнями, які цікавляться, які глибокі, які читають. Які і ті ж самі учні, вони скрізь. Вони і в олімпіадах, і в МАНах, і в проєктах. І є учні, які мало чим цікавляться, ну, з корисного, те, що ми з розгляду маємо корисним. Вони погано вчаться, і розрив в класі між цими учнями шалений. От, якщо хтось з таким зустрічався або хоче зі мною посперечатися, то напишіть там в коментах, будь ласка, чи є така штука у вас. Ну і тоді питання, да, як дійсно залучати їх до такої проєктної діяльності, яка все ж таки потребує інтелектуальних скілів. От ще, да, особливості підлітків це їх чутливість до соціального тиску. І зараз, якщо раніше цей соціальний тиск він відбувався, наприклад, в класі або на майданчику, або в там, спортивній команді чи в дворі. То зараз, особливо для тих учнів, які навчаються тільки онлайн, і дуже багато підлітків стають схожими на цих японських хікіморі, та, тобто тих, які просто сидять вдома і нікуди не виходять, і іноді навіть вже знаходячись в безпечному місці, я знаю дуже багато історій тих, хто евакуювався за кордон, які теж, ну, власне, не виходять зі своєї кімнати, і вони взаємодіють тільки в онлайн. І соціальний тиск онлайн теж може бути досить високим. Або одна з таких стратегій це шукати свою бульбашку, і іноді це такі неочікувані результати, коли вони знаходять своїх в інших країнах. От, але тоді питання в тому, наскільки реальна з ними жива зустріч і жива комунікація. Якщо там найближчий твій друг він в Америці або в Австралії. От. Що з цим можна робити? Ці чутливості до соціального тиску. Ну, по-перше, можна самим пробувати ставати для них авторитетом, так? І показувати їм, ну, цю іншу грань авторитетності, що не тільки крутий, в кого крута тачка, так? Але крутий той, хто може знайти декілька джерел до статті, так? Чи хто може пояснити одну подію. Дати кілька версій цієї події, наприклад, тобто вміє оперувати інформацію, вміє не просто шукати в Гуглі, так, а пояснювати це. От. Важлива співпраця. Та, тому будь-які проєктні роботи і завдання, можливо, для маленьких команд на співпрацю, не на змагання між ними, а саме на співпрацю. От вони, мені здається, що були б дуже-дуже прекрасними і допомагали підліткам отримувати більше радості, аніж гормонів стресу. От. Ну і, власне, цей розвиток відповідальності, тобто коли підлітки беруть участь в проєкті, то відповідальність може у них підвищуватися. Так? Звісно, якщо є теж певний темп і іноді досить непросто може бути працювати з їх відповідальністю, тому що втома чи якесь відволікання, так, і те, що вони просто онлайн, вони просто можуть виключити цей Zoom, так, чи вийти з цього чату, і все.
Якщо раніше, там, ну, якщо вони в тебе сидять в класі, то ну, якось складнувато їм уникнути цієї розмови чи відповідальності. А онлайн все ж таки тут ну, ризиків насправді більше. Трошки про вплив хронічного стресу на навчання, ну і на когнітивні здібності, які потрібні для редагування Вікіпедії. Одна з особливостей – це так звана заморозка. Ну, можливо, ви зустрічали або в себе згадуєте за ці 2 роки, за ці 10 років, стани так званої заморозки, коли таке обличчя без межі міміки, і начебто ти нічого не відчуваєш всередині, і власне складно в цьому стані рішення приймати, просто такий стан самозберігання. Оцей стан дуже важливий для виживання, от, але звичайно, що в ньому ні навчатися, ні розвиватися неможливо. Можемо помічати регрес на 1-2 роки, да? Тобто, коли там, ми дивимося по списку, що до нас мають прийти 17-річні, ну вони то прийшли, по вигляду вони 17-річні, але поводять вони себе як приблизно 13-річні. От. І, власне, коли ми зустрічаємо цей регрес, то тут психологи рекомендують поставитися до тих, хто в регресі, як той вік, на який вони себе демонструють. Тобто, як вони себе поводять як 13-річні, ну, значить, такі задачі перед ними зараз і поставити. І це допоможе їм почути себе безпечно, і через деякий час цей захисний механізм перестане діяти, так, і вони зможуть повернутися, власне, в свій вік. От. Багато підлітків скаржаться на відчуття провини. І тут це пов'язано, звичайно, з різним досвідом, отриманим під час війни. Ну і теж такі контроверсійні речі з мотивацією, тому що часто кажуть дорослі, що ви ті, хто має відбудовувати Україну. От, і що якщо ви там не долучаєтесь до уроку або ви погано навчаєтеся, то тоді навіщо наші воюють? Так? Я чула теж такі аргументи розпачу, скоріше від вчителів. От. А у підлітків це часто може викликати відчуття провини, причому відчуття провини може виникати якраз не у тих, хто там, мало що робить і мало що хоче, а саме в тих, хто багато і так всього робить. От. І воно ну, власне, роз'їдає і теж впливає дуже сильно на працездатність. От. Тому в прямих контактах з підлітками бажано говорити з ними, що ви підлітки, ваша задача бути підлітком, бути дитиною, а задача дорослих бути дорослими. Так, синдром жертви, він, мабуть, нам не тут не до нашої теми. Ну, погіршення когнітивних функцій, про це з вами ми говорили, що так, може бути погіршення когнітивних функцій, і я думаю, що ви його точно вже спостерігаєте. Але якраз ця проєктна робота, вона може допомагати покращувати когнітивні функції, саме тому, що вона не пов'язана з прямо не пов'язана з оцінкою, як шкільне навчання, і там трошки по-іншому, да, залучається підліток, і якраз це може допомагати боротися з впливом травматичного стресу. Якщо ми говоримо про наших 16-17-річних, то їх головне питання це чи я справляюся з труднощами дорослого життя, вони собі задають його кожен день, і вони якось намагаються це робити. От, але знову ж таки війна впливає, і тут ми можемо бачити таких 2 прояви. Наприклад, прояв маленький дорослий. І я думаю, що в проєкт досить часто можуть приходити оці маленькі дорослі. Хто вони такі? Це часто відмінники або діти, в родині яких дорослі ну, з якихось причин не можуть витримати те життя, яке зараз в них є. І підліток бере на себе цю роль та добування інформації про життя, інколи і заробляння грошей, прийняття рішень. От вони часто такі дуже серйозні, дуже відповідальні, і
коли запитуєте, хто мені там допоможе сьогодні, то часто саме вони там піднімають руку і викликаються бути організатором. От, але і тиск на них теж досить високий. Тому тут скоріше така рекомендація, що давати їм завдання відповідно віку, і якщо є можливість зробити щось просто так, чи створити якісь ситуації, де вони можуть бути спонтанними або просто посміятися, то це допоможе їм, власне, повернутися в свій вік, а не бути маленькими бабусями і дідусями. От. Ще важлива схема. Я зараз поясню, як вона може стосуватися до роботи з Вікіпедією. Коли існує загроза життю, часто ми відчуваємо безпомічність, і ця безпомічність, вона так може огортати повністю і викликати відчуття страху, жаху. Ця ситуація нами інтерпретується як травматична, і у нас виникає фізіологічно гостра стресова реакція, яка може тривати там до декількох днів. Це може бути або така ажитація, да, тобто швидкі думки, кудись біжимо, 100-500 справ одночасно, гучний голос, труднощі з засинанням, або навпаки, апатія. Небажання їсти, теж поганий сон, ось таке завмирання. От. Ну і знову відчуття безпомічності, це так по колу. Це схема дитячого психолога з Ізраїлю Гіли Петрової, Ізраїльська коаліція травми. В них, до речі, теж і на Ютубі ви можете подивитися, є в них прекрасні лекції про саме те, як запобігати впливу стресу під час війни. Ну, і що ж пропонує Гіла, і що теж пропоную я зі свого досвіду? Що ми можемо? Ну, ми не можемо, на жаль, зупинити цю загрозу життю, але ми можемо контролювати власне відчуття безпомічності. І що важливо для підлітка? У підлітка вже з'являється, йому важлива суб'єктність, йому важливо бути автором. Того, що автор або авторкою того, що він або вона робить. У 10-11-річні, там згадайте Тома Сойера, Гіклі Бріфіна, або зараз я дивлюсь такий дитячий мультсеріал про Гільду по скандинавській міфології. Там теж в них дуже-дуже багато різних пригод, які вони самі собі видумують. От, це така дуже важлива особливість дослідження світу, яка, якщо підтримується дорослими, то потім підліток виходить дорослим, який впевнений в тому, що він або вона щось може створити, перевірити це, не працює щось, що потрібно поправити. От. А якщо дорослі критикують і кажуть, та що ти там зробив, в тебе там руки каряві, і взагалі ти сам нічого не можеш, то на виході, власне, приходить до Олександра такий студент або студентка, який нічого не вміє, всього боїться, хоч Олександр його запитує, він все знає, але щось даєш робити, він зробити нічого не може. Ну, тому що да, часто він якраз в цьому віці, молодшому підлітковому, не отримував підтримки. Так от, можна зупинити це відчуття безпомічності. І для цього, власне, потрібно давати підліткам можливість щось робити, за щось відповідати і робити корисне. Тому мені здається, що якраз цей проєкт, ваша освітня спільнота з Вікіпедією, може бути абсолютно прекрасним для розвитку відчуття впевненості в собі, вірі в своїх силах і в тому, що ти можеш своїми певними зусиллями, так, інтелектуальними, зробити корисне для суспільства. І таким чином вплинути, так, хоча б зараз, прямо зараз, так, на те, що відбувається. І таким чином не бути просто жертвою і не бути безпомічним, а бути, власне, кимось. Ну і для підлітків ще важливо допомагати комусь, допомагати іншим. От тому, знову ж таки, якщо там ризикнути і зробити такий проєкт, в якому є 11-класники, які вже досвідчені редактори Вікіпедії, і вони, наприклад, консультують 8-класників, починаючи з азів, та, там в управлені орфографії, наприклад. От. Або вони самі знімають, так як Світлана, здається, запропонувала, так, коли авторитетні блогери
знімають про редагування. Окей, можна запропонувати вашим редакторам зняти TikTok про це, про цей процес редагування. От, і подивитися, що з цього буде, можливо, це теж можна використати потім для навчання інше. Ось така в мене невеличка презентація про вікові особливості. Скажіть, будь ласка, що з того, що я щойно розповіла, показала, накладається на те, що ви раніше вже знали про підлітків? От які свої знання про підлітків ви підтвердили? Можна сказати, можна написати. Про маленьких дорослих. Коли це дізналася, так згадала себе у 15 років. Головна емоційність. А ще, до речі, ця емоційність і зміни настрою смаків можна часто помітити в їх одязі. Ну, це, ну, якщо онлайн, да, то в якихось аватарках чи смайликів вони ставлять, і інколи це може бути дуже внезапно, як це сказати. Тобто ще там тиждень тому дійсно це були якісь рожеві поні, і тут зараз з'являється, не знаю, там палаючий Кремль чи там черепи, щось ось такі от штуки. Так. Дякую. Можна сказати Та, будь ласка, згоди. про стресові ситуації. Я не буду вже повторюватися, але от у нас стосовно стресових ситуацій, всі підлітки, тому що я зараз викладаю, починаючи з 5 класів і старші, ну, старшокласники. І треба вам сказати, що працюють тільки більш-менш старшокласники, от починаючи з 9 класу. 11 взагалі не працює і майже не виходить у Zoom. 10 також. І більше за все працюють 5 і 6, але тут такий момент, що у нас вже третій рік дистанційне навчання. І взагалі ті діти, які пішли у перший, другий, третій клас, от зараз вони йдуть у третій клас, вони взагалі майже не знають, що таке дисципліна на уроці, що таке вчитель, класний керівник. Чи класову, як правильно назвати. І вони взагалі, коли виходять з Zoom, от зараз я не знаю, пам'ятники треба ставити вчителям початкових класів, бо там страшна праця. Страшна така, знаєте, що в якому сенсі, у лапках, що дуже багато енергії забирає саме вчителів. А діти, наче у дитсадку, тобто вони не розуміють, що вони школярі. І оці ігрові моменти іноді, ну, зашкалюють, як ми кажемо. Але вони хочуть більш за все спілкуватися, і навіть у Zoom, коли виходять, то кажуть, що ми хочемо зустрітися, ми хочемо поспілкуватися, і це зрозуміло. Те, що підлітки, от зараз у мене, я класний керівник 8 класу, це 13-14 років, уже деякі отримали свої паспорти перші, як кажуть, ID. Але вони маленькі, дорослі всі, тому що багатьох із них батьки воюють, і вони у такій ситуації стресовій знаходяться завжди. Хто не знає, я із Харкова. І крім того, у деяких, от навіть з мого класу, загинули батьки зовсім недавно. Ну, як сказати вам, не кажеш їм про те, що вони кажуть, що це ваша праця, що це ваша робота. І сьогодні от проходили уроки по соборності. Знаєте, вони зовсім по-іншому сприймають оці учні, які у прифронтових зонах знаходяться, і ті, які знаходяться далеко. Тому що в нас є діти, які в Західній Україні є, які за кордоном є.
І ми, ну, різницю бачимо зразу, тому що вони також у Zoom виходять. І той момент, що діти за кордоном, які не хочуть, за батьки і діти, вони не хочуть забирати документи із шкіл, із наших, а хоча там навчаються в школах і кажуть, що наша українська освіта краща, ніж європейська. Я не знаю, чи так, чи ні, а і в Німеччині діти, і в Австрії діти, і в Англії. В Америці діти у нас, тобто наші школярі. І ті оцінки, які вони присилають, ну, наприклад, у Чехії, у Словакії, у Польщі, там не співпадають з нашими вимогами. І багатьох предметів взагалі там немає. Наприклад, зарубіжної літератури в багатьох країнах нема. Там основні предмети такі: математика, і то не у всіх, роблять ставку на гуманітарні дисципліни. І якраз сталося так, що почалася війна, і я випустила 11 клас, 22-го року випуск. Тобто їм повезло, що в них був перший дзвоник, але далі не було нічого. І взагалі вони поступили майже всі, і майже половина з них виїхала за кордон, і вони, ну, повернулися багато хто. А от один хлопець, який був у Польщі, потім у Німеччині, він хотів там поступити, навчатися. Але цього року, влітку, він повернувся до Харкова і сказав: я не хочу там навчатися, бо Європа у порівнянні з Україною це ніщо, повірте, каже мені. І він поступив у наш радіоелектронний університет саме тут. І тому я хочу сказати, що підлітка дуже важко розпізнати зараз, от у такому віці, починаючи з 13 років і до 15. Чому? Особливо 13 і 14, особливо хлопців. Тому що вони будуть дивитися на тебе, посміхатися, розмовляти з тобою, а очі у них будуть зовсім інші. І що б ти їм не казав, що б не робив, вони все одно залишаються на своїй хвилі. У мене один хлопець, от, виходячи з стресової ситуації такої, він гарно навчався, все, а от у цьому році він взагалі виходить з Zoom, але нічого не робить. Зовсім нічого не робить. Просто не пише, ні контрольні, ні письмові роботи. Зате спілкується з усіма вчителями. І зі мною я його залишаю після всіх, от наприкінці року, говорю, кажу: Сашко, залишайся, ми з тобою поспілкуємося. І про те, куди він хоче навчатися. Спочатку казав нікуди, потім каже: хочу в МЧС. Ну, це розумієте чому? Тому що він біологію спочатку любив, а тепер МЧС, бо це все на очах. І стресова ситуація дуже, ну, як кажуть, дуже впливає на підлітків. І маленькі дорослі іноді бувають не тому, що вони там, ну, як його хтось переслідуючи, а вони глибоко в себе входять. І вийти з цього стресової ситуації. Ну, дорослі допомагають, але ви знаєте, що батьки частіше за все, я дуже не люблю до батьків звертатися. Чому? Тому що, знаєте, як мені сьогодні мати одна написала, я написала: чому Сашко не був на уроці в Zoom? А вона пише: він уже отримав. Ну, розумієте, що він отримав. І тому я потім передзвоню таким учням і розмовляю з ними. А батькам стараюся не казати, бо батьки зараз і працюють, і не можуть поспілкуватися багато з дітьми. І тому це дуже важкий вік, 13-14 років. І я кажу, що на мій погляд, а я вже у школі працюю багато років, і досвід у мене є, що 13-14 років – це найважчий вік. І є ще така проблема п'ятих класів, коли вони переходять із початкової школи в п'ятий. Але 13-14 років – це якраз такий вік, коли людина не знає, в яку сторону вона хитнеться і що вона зробить. Тому важко з таким, ну, не дуже важко працювати, але це треба віддавати всю енергію і все, що в тебе є, як кажуть, і здоров'я, і добро, і емоції, і себе тримати у руках. Тому що якщо не будеш тримати, то мало що буде з цього виходити. Особливо, якщо дистанційне навчання.
Ну, і хочу ще сказати, похвалитися хочу. Наш учень, який закінчив 2 роки тому школу нашу, він приймав участь і в манах різних, і в олімпіадах, він із медаллю закінчив школу. Зараз він співпрацює з журналістами Англії, в нього вийшло 2 фільми. Один із них, 2 із них вийшли, і вони були в інтернеті, він нам присилав цей фільм. З англічанами в Лондон. В Лондоні він був. І зараз у них є фільм, вони його зняли про Ізюм та Куп'янськ, але англійці ще заборонили давати цей фільм, тому що у них права на цей фільм. І от він співпрацює, виходячи з того досвіду, який він отримав у школі, працюючи із інтернетом, і, як кажуть, і мала академія наук, і все, що він мав, як кажуть, те, що, як от ви казали, що накопичується і мозок розвиває, не тільки розвиває, так? То це йому зараз цей досвід йому знадобився і у житті. Але, як казав мені його батько, коли він приїхав з Києва, а це мій учень першого випуску мого, то він каже: я в його очах побачив, що він хоче піти воювати. Я йому сказав: довчися і дознімай фільм, а потім уже будеш бачити, як і що. Так що от такі стресові ситуації. Може, я не зовсім по темі, але вибачте. Дякую. Але ну. Дякую, да, ви багато і по темі, і по різних темах. Я дуже рада, Ну. що ви є, що ви працюєте, тому що це дуже працювати з підлітками перше складно, а працювати з підлітками в одному класі, які мають абсолютно різний життєвий контекст зараз, Да. і хтось з них сидить у Польщі, хтось сидить у Куп'янську, хтось ще в Харкові. Ну, у І нас є учні, які це дуже Я вам нелегко. хочу сказати, у нас є учні, які виходять у Zoom із окупованих територій. Одна дівчинка з Криму виходить, ну зараз щось не виходить уже 3-й тиждень. І з окупованих територій, от на Харківщині у нас, і в Херсоні були, і так далі. Тобто виходять в Zoom і виконують роботи, і пишуть, і надсилають, і участь у Отже, цей зум для них це безпечне місце. І це дуже важливо. Так, отак воно, мабуть, і є. Зв'язочок, це ця ниточка зв'язочка, а цю ниточку ви як стоїте, да, і навколо вас ці ниточки, і вони за них тримаються. Ну, да. Так. Приходиться, як кажуть, бути оптимістичним всім. І тому від цього відштовхуємося. Якось так. Добре, колеги, у нас зовсім небагато часу. Я пропоную, давайте 7 хвилин. Пропоную зараз у невеликих групах, да, тому що все ж таки нас тут 19 людей, і досить складно, да, щоб всі могли висловити свою думку. Я пропоную вам зараз відрефлексувати власне те, що ви почули, побачили в моїй презентації, те, що щойно поділилася практикуюча педагогиня Зоя своїм досвідом роботи в Харківській області. Я пропоную вам поговорити про таке питання, що з вікових особливостей підлітків вам важливо врахувати у вашій майбутній роботі або нинішній роботі з ними з Вікіпедією. Що з їх вікових особливостей, на що ви можете спертися, а з чим вам доведеться, так мовити, обходити рифи? І на це у вас зараз буде 7 хвилин у малій групі. Прошу долучитися до малої групи і там поговорити про це. Дуже дякую. Відкриваю групу. Фототехніку приєднується в першу групу, якщо можна в першу групу приєднайтеся. Там тільки одна Світлана. Олена, а можна я вас попрошу в першу групу зайти? Бо там одна Світлана зовсім так. Наталя, а можете запрошення прийняти в групу? Я тут вас. О, Мар'яна. Там наші живі з'явилися.
Так, я включила відео. Які у вас позиції? Так. Ну, як Так. на мене, це от створення історії успіху через редагування і, ну, надання ваги, от те, що підліток сам щось зробив у Вікіпедії, це може бути ключовим, таким мотивуючим, як заохотити. Ну, Тобто воно власні мотивує, історії. так, але це певний рівень уже потрібно мати, щоб, наприклад, підлітки учнів залучити до цього, самі учні мають захотіти. Це не можна так однозначно просто взяти і сказати, працюйте чи не працюйте. Це має бути зацікавленість учнів. Ну, я з своєї точки зору кажу. Особисто, Ну, але особисто я, зацікавити, от правда, не можна, ну, от сказати, давайте працюйте, бо я так хочу. Ну, звичайно, ні. Треба якісь важелі заохочення придумати. Так. Що це може бути, на вашу думку, пані Наталія Ну, і пан Андрій? Може. тім, скоріше, Савчику виключи, бо мамі зараз мішає. Виключи тут телевізор. Я хочу сказати, що, ну, на мою думку, це має щось бути таке, що їх має зацікавити, тому що я, як вчитель історії, я можу сказати, от я їх заохочую, щоб вони працювали з Вікіпедією, щоб вони дивилися, і що їм цікаво, я їх вчу пошуковій цій системі. Ну, тим більше, що сучасні діти, було би бажання, ну, все, мотивація, яка мотивація в учнів. І що найцікавіше, що би було, напевно, для кожної дитини це індивідуально. Це не можна так конкретно сказати. От в цьому випадку, наприклад, я прослухала курс із Вікіпедії, я би сама, наприклад, я ще поки що не наважилася створити щось сама. Поки що. А от як працювати, Савчику не тут. Працювати із джерелом, як перевіряти історичну чи як інформацію. Ну, ми з історією працюємо. Перше джерело і так далі. Ми порівнюємо це. Порівнюємо, що може писати в одному джерелі, в другому. Не знаю. У мене досвід скоріше як використання готових уже статей. Але щоб учні самі щось створили, я поки що не ризикнула. Я чесно скажу, не буду придумовувати, що от у мене є такий великий досвід, що от я там десь писала, хоча є цікавих моментів, чесно кажучи, не доходять руки. Я не знаю, як у вас, у мене поки що руки не дійшли. Мені має бути дуже цікаво, от, наприклад, так сьогодні, щоб я щось прослухала, продивилася, щоб мені дійсно було цікаво, бо ти розумієш, що час іде і багато хочеться, і не встигаєш. А у вас який досвід? Пане Андрій Ну, Гриценко, як вас руки доходять до кожної статті? Скажіть, будь ласка. А є у нас вікіпедисти, так, у групі? Так. Хотілося б почути. Угу. Пане Андрій, ви нас чуєте? Напевно, не чую. А, доходять, якраз цим займаюся. Ну, це просто певний такий органайзер. Ну, тут навички і певна така структурованість в часі, які я можу виділити для цієї роботи. Тобто це Маєте певний такий, да, досвід? інформатична компетентність, певна сформованість, як це робити, і потім воно до автоматизму відбувається. А чи маєте досвід залучення підлітків до редагування, пане Андрію? Є, звичайно, але, на жаль, скажімо так, цьому тільки сприяють певні такі
форми додаткові проведення. Ось це з моєї колишньої роботи у школі. Зараз я працюю в університеті. В університеті трошки простіше. По-перше, в них певно такий навичок більше, і тут стимул більше це сесія, якщо відверто. А насправді це, ну, з одного боку, і все нормально, тобто вікіпедійний рух він же не ставить масовості залучення новачків, але головне тут саме внутрішня мотивація учнів або студентів. Якщо вона є, плюс вона підтримується Вікімедія, ось в вигляді якихось там призів, нагород, визнання загального, то тоді вони дійсно продовжуються або час від часу, або більш-менш регулярно працювати і далі. Але відсоток доволі низький. Ну так, скажімо так, десята частина в середньому. І я вважаю це адекватно. Тому поставити, як кажуть, плани, чи якби стимулювати, я б сказав би, навіть заставляти, не варто. І то це, я ж говорю, формат більш університету, з мого досвіду, і там. Все-таки формат університету, він більш сприяє саме роботі, саме як наслідки таких досліджень певних таких, да? Ну, зокрема, як я історик, то з історії, наприклад, або інших галузей. Ось в школі дійсно учнів або не вистачає ще певних знань, або, скоріше всього, навіть навичок. Але багато є прикладів, коли саме в школі починали і виросли фактично вони в Вікіпедії. Зараз вони є мега досвідченими вікіпедистами, але по віку дуже молоді люди. В основному, що цікаво, ще така особливість, більшість все-таки серед студенток, точніше, серед студентів-студентки, як ви розумієте, дівчата, да? Вони більш відповідальні, ніж хлопці. Але в цілому ж відсоток вікіпедистів набагато вищий, ніж вікіпедисток природня, на жаль. Така ще особливість гендерна. Ну, якщо повертатись до завдання, яке ми отримали, на які ми з отриманих там відомостей про підліткові особливості маємо спиратися, які у вас пропозиції, що ми можемо висловити? Пане Андрій, можливо, ви як більш досвідчений вікіпедист від групи? Ні, ну це перш за все, якби виконання методичних можливостей, да, шляхом стимулювання певного такого проведення якихось там певних змагань, якщо це можливо, з Щоб створення зацікавити. таких продуктів, да. Ну, тобто змагальність певна така, вона завжди ігрова ця діяльність, да. Вона навіть якщо це індивідуальне або об'єднані пари учнів, буде сприяти саме дослідженню, ну, написанню статей або їх редагуванню. Але після, звичайно, певної підготовки. Змагальний дух задіяти. Ну і ми вже за 7 секунд покинемо кімнату. Дякую всім за спілкування. Ну, да, Те, що дякуємо вам. ваша ідея була дуже класна з приводу. Будемо вже завершувати. І да, я попрошу вас зараз в чаті оцінити по 10-бальній шкалі, наскільки вам корисна була ця зустріч сьогодні. Від 1 до 10, де 10 – це корисна, і 1 взагалі не корисна, не потрібна. І також завтра ви отримаєте невелике завдання від мене. Це буде така Google форма, в якій буде декілька питань з варіантами відповіді по інформації, яку ми обговорювали сьогодні. І також я хочу запропонувати вам декілька кейсів, от для того, щоб подумати про них і розібрати їх. І пані Олена каже, що ви, ті, хто виконає домашнє завдання, отримає сертифікат, от в якому, да, скажіть, будь ласка, що там буде написано? Так, ви отримаєте номерний сертифікат з кількістю годин, і також буде врахована кількість годин на виконання домашнього завдання.
Тобто не тільки за вебінар, але й за домашнє завдання. Дякую, так. І на виконання домашнього завдання у нас буде тиждень чи 10 днів зараз? 10 днів, так. Десять Бо днів, зараз так. вікімарафон, то треба трохи більше часу. Вікімарафон, ага, так. Буде 10 днів, тобто завтра по імейлу ви це отримаєте. От, і тоді, да, я протягом цих 10 днів буду дивитися в цю Google форму і буду потихеньку це перевіряти, повідомляти пані Олені, і тоді ви зможете отримати ваш сертифікат. Завтра ж також конференція, там вже якась о 19 годині, так чи ні? Так, завтра на 19 годину будемо розповідати про вікімандри. Якраз буде розповідати наша викладачка із Львівської політехніки. Добре. Дякую. Дякую. Дякую вам дуже.